Це одна із 38 шкіл у громаді – Бучацька гімназія імені Гнатюка. Тут навчаються майже 300 учнів, працюють 36 вчителів. Серед них Галина Кафтан. Жінка викладає математику та інформатику. Каже, поки що отримує зарплату без затримок і в повному обсязі. Останнім часом ми дізналися про те, що субвенції не вистачає для того, щоб виплачували вчителям саме доплату за престижність. Доплата за престижність становить 20%, а обіцяли нам, що не обіцяли, а попереджували про те, що є можливість зняти цілих 15%. Це для кожного вчителя виходить так порядку 1500 в місяць. Я, наприклад, як мама двох дітей, де одна дитина в мене навчається тут в Бучацькій гімназії, старший в мене син студент, тому питання фінансове для мене є зараз надзвичайно актуальним. Зіновія Городиська працює в гімназії більше 30 років. Жінка викладає історію правознавства. Каже, з нового року педколектив отримує підвищену зарплатню. В сучасних умовах, коли інфляція дуже високою є, то це підвищення є абсолютно несуттєве. А якщо не буде навіть тої доплати, то це взагалі, скажімо так, що це є недостойна, неповноцінна заробітна плата вчителя. Щоб впродовж року виплачувати працівникам гімназії підвищену зарплату разом із доплатами, не вистачає 540 тисяч гривень, розповів директор навчального закладу Андрій Товпига. Ми можемо твердо сказати, що також згідно колективного договору цю освітню субвенцію вчителі мають отримати згідно закону про колективний договір і згідно закону про працю, через те, що це було передбачено ще на початок навчального року. Такого варіанту ми не маємо на меті скорочення, пояснюю чого, через те, що Бучацька гімназія, в нас навчається 283 учні, комплектація всіх навчальних класів, в нас є по паралелі з 5 по 11 клас. В наші педагогічні працівники мають тижневе навантаження. І при тій кількості дітей, які здобувають якісну освіту, не передбачається про скорочення педагогічних працівників. А це початкова школа в селі Рукомиш Бучацької громади. Вона малокомплектна. Тут є 3 класи, в яких навчаються 16 дітей. Відповідно до законодавства, її не можуть закрити, бо поблизу немає інших шкіл. На сьогодні тут працюють 6 вчителів і на зарплату у цьому році їм не вистачає майже 60 тисяч гривень, каже завідувачка навчального закладу Світлана Кузевич. У нас учні працюють з 2 комп'ютерами, у нас є 5 ноутбуків. Вчителі настільки з душею працюють в школі, і вчителі, які мають дуже великий стаж. Якщо не буде забезпечення, можливо, вчителі звільняться, а хто буде працювати? А молоді зараз вчителі, ви знаєте, що вони виїжджають за кордон, шукають кращих заробітків. Бучацька громада отримала 128 мільйонів гривень освітньої субвенції. Це на мільйон більше, ніж було торік, розповів голова громади Віталій Фреєк. Проте, каже чоловік, вчителям підвищили зарплату і тепер цих грошей не вистачає. Ми звернулися до Кабінету міністрів і звернулися до Міністерства освіти з проханням виділити додатково 10 мільйонів гривень. Ми поки що оплачуємо, бо кошти, які передбачені наступний рік, вони приходять, але останні місяці це будуть самі проблемні, тому що їх просто не надійде в межах того обсягу, який нам потрібен. Поки що звернення від Бучацької громади не надходило, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. На сьогодні ми маємо інформацію про додаткову потребу лише з листа Лановецької територіальної громади. Але разом з тим хочу зазначити, що кожна територіальна громада, яка є на території Тернопільської області, має аналізувати свою мережу закладів освіти, яка є на їхній окремій території, разом з тим аналізувати наповнюваність класів у тому чи іншому навчальному закладі, і разом з тим кількість педагогічного персоналу. Якщо аналізуватимемо 21 рік, 22 навчальний, то хочу зазначити, що кількість учнів у наших закладах освіти на території Тернопільської області зменшилася на 900 учнів. Разом з тим кількість педагогічних працівників збільшилася на 180. А ми маємо запам'ятати, що освітня субвенція виділяється на одного учня, а не на одного педагогічного працівника. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.